Тонкий, трапний, а головне – доступний гумор. А автюковці любять смішить і любять бачить усмішки у відказ. Так, жадання дарить радість і добрий настрой переросло у створення театру народного гумору «Весілі автюковці», який поспіхово виступає уже більш за 20 років. У нас у театрі люди різних професій. Це наставники. Ось мій колесок Володимир Федорович Доманчук. І він директор Бобровицької школи. У нас є мастак, є робочі. Ну і, звісно, основу театру складають роботники культури. Усі постановки мають свій творчий почерк. Одрознюються оригінальністю, ярким народним гумором і оптимізмом. Вони завжди видовищні і завжди мають поспіх у глядачів. Кольки комічного з нами здарається, що інший раз ми і не зауважаємо. В образи, які створюють артисти театру, перейняті з реального життя простих зв'язкових людей, з вісок малі і великі автюки. Театральні постановки складені на основі місцевих традицій і місцевого діалекту. За час свого існування театр народного гумору «Весілі автюковці» поставив шмат гумористичних спектаклів. Історію життя сільських жихаров продемонстрували і нашій здимочній групі. Постановка називалася «Огледіни молодой по-автюковски». «Синок Кузьма, мені ця дівка нравиться. Такую жінку і треба брати. Здоровущую, краснющую, так пошла в колгасе на красі. А одразу цельную тонну приперся. Так, Володимир, скажите, берете нашу кулитку чи ні? Ну что, Доня, хочешь замуж? Хочу, тату. Ну так иди бери кулитку, докладывайся гостям на все четыре боки. Життя театру народного гумору – це постійний пошук свіжих ідей, удосконалення актерського майстерства і сценічної культури. Артисти імкнуться проявити під час виступлення у свої лепші здольності. Ми завжди з настроєнням, звісно, посещаємо репетиції, з настроєнням, огромним удовольствием їздимо на виступлення, на конкурси. Когда видишь зрителей смеющихся, улыбающихся, когда мы видим, что мы дарим хорошее им настроение, то, конечно же, и у себя тоже настроение поднимается. Коллектив неодноразово узнагороджены дипломами и премиями. Зараз артисты рихтуются до уделу у 8-м республиканским фестивале народного гумору «Аутюки». Без сумнения, у гэтые веселые и позитивные люди знов покарать публику своей самой иронией, открытостью и оптимизмом. Дмитрий Котов, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель», Калинковицкий район.